Ось і завершився другий тур президентських виборів. Фактично, результати вже майже відомі. Хтось очікував саме таких даних, комусь вони виявилися неприйнятними. Ми поцікавилися в коломиян, що вони думають про вибори і про перемогу того чи іншого кандидата. Сподівання не збулися і не задоволені. Чому? Ну, не знаю. Я як патріот України, я боюся за мову. Я не знаю в економічному стані, от чисто у державному, оце мене більше хвилює. Не буде України, добра не жі. Я не йшла голосувати в другому турі. Чому? Навіть якось бажання не було. Я думаю, що який би політик не прийшов до влади, чи це буде Юля, чи це буде Віктор Федорович, думаю, що найближчі 5 років змін не буде ніяких. Юля, він перевіряє там проценти. Вона сказала, не готов до Януковича. Шампанське ще рано пити, почекай, братчику. Вже нема віри нікому. Кожен бреше. 300 депутатів раніше судимі. Полковник Стогній сказав. 300 депутатів. Вони добра бажають. І це його голови. Самі хороші хлопець. Мені б хотілося, щоб президентом була Юлія Тимошенко. А виходить, що ні. Так? Через то я і не задоволений. Віктор Янукович почав вже говорити російською мовою. Завжди він говорив українською. Вчора він почав. Інтерв'ю давав Шуфрич теж російською мовою. Не дуже задоволена. Чому? Бо нічого доброго не світить нам. Ви що думаєте, хто щось ліпше нам зробить? Чи що? Як не було за Юшика добре, а тепер ще не буде ліпше.